43 нечесних кандидати претендують на крісла суддів Верховного суду. Про це заявляють громадські активісти. Від Вищої кваліфікаційної комісії суддів вимагають переглянути конкурсні результати кандидатів, які не пройшли перевірку на доброчесність. Більше в нашому матеріалі. Вже за тиждень Вища кваліфікаційна комісія суддів може затвердити результати конкурсного відбору до Верховного суду. Він триває ще з осені. З того часу з 800 претендентів відсіяли понад 2/3. Та от громадські активісти б'ють на сполох. Кажуть, до фіналу намагаються провести кандидатів, які провалили антикорупційну перевірку. Є ряд кандидатів, які мають гарантоване місце у Верховному суді, і вони вже знали наперед, що вони стануть переможцями. Ну, таких кандидатів ми відносимо, власне, пана Бенедисюка, це є голова Вищої ради правосуддя. Скандальний суддя Ігор Бенедисюк, який, на думку журналістів, взагалі може мати російський паспорт. Його колеги з Вищої ради правосуддя Микола Гусак та Тетяна Малашенкова – учасники гучних скандалів навколо майна, декларацій та спроб захистити суддів Майдану і зрадників з так званих ЛНР та ДНР. Усього таких недоброчесних, на думку громадськості, кандидатів – 43 із 235 претендентів. І бали в них одні з найвищих. Фактично, ручні і потрібні судді, вони проходять оцінювання. Питання більше всього саме в кваліфікаційному оцінюванні, тому що цей процес, очевидно, зазнав краху, коли недоброчесні судді були визнані такими. І, відповідно, є сенс щодо суддів, щодо яких є інформація тієї ж громадської ради доброчесності, провести їх оцінювання знову, але з новою комісією і дійсно справедливо. Діючі судді вже не раз заявляли, що загалом система оцінювання служителів Феміди недосконала. Якщо ми говоримо виключно про кваліфікаційне оцінювання суддів в межах кваліфікаційного оцінювання, яке мають пройти всі судді, то тут можливо говорити про те, що ті критерії, які застосовані, вони є дещо сумнівними, які ввела Вища кваліфікаційна комісія суддів. Наприклад, це кількість скасованих рішень, середню тривалість виготовлення рішення. Але найбільше зауваження викликає це мотивованість рішення. Це є стандарт європейських країн, про те, що всі рішення мають бути мотивованими, фахово мотивованими і викладені повністю всі факти і обставини. До того ж, одні й ті самі критерії сьогодні застосовують і до діючих суддів, і до тих, хто лише хоче стати суддею, а саме претендентів до Верховного суду. Усі ці недосконалі норми та порушення можуть призвести до оскарження результатів конкурсу, не виключають громадські активісти. Долю недоброчесних суддів-претендентів Вища кваліфікаційна комісія має вирішити вже на наступному тижні. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер.